я хочу побажати населенню України, щоб воно стало народом. Що для цього треба? От, наприклад, такий простий приклад, як от прапор. Він в період Трипільської культури він був жовтий зверху був. В період князя Володимира він був теж жовтий зверху. Грушевський теж підняв жовтий зверху, коли він проголошував Народну Республіку. От. Потім ворогам було там, так як вони знали, тому що до царя Петра підходив колись мудрець і сказав Петру, що якщо у вас буде зверху не світлий, а темний колір, ви будете програвати в війнах, і ви не зробите великої держави, і могутньої, щоб зрадити тим народом. От. А він цар Петр зраду поміняв, і все. Ну, так як вони вже це знали, вони вирішили поміняти нам. От. І нам і сказали, підкупили гетьмана Скоропадського і сказали, що поміняємо. Скажи, що це їм синє небо, це жовте колосся, і нехай гниють віками. От. І ми, як станемо народом, ми поміняємо наш прапор. Я ношу, я бажаю, щоб наше там, населення стало народом. Я ношу, люди питають, я їм розказую. Для цього є такі брошурки, в яких написано по традиціям Сходу, які кольори, що несуть. От. А тут є інь-янь по східних принципах, що несе такий колір, що таке несе. Так є, є такий прапор. Старовинний наш прапор, отакий, з малиновим тризубом. Голос громади має звучати не лише на виборах. У новому проєкті телеканалу «Поділля Центр» кожен зможе скористатися правом висловити свою думку, бути почутим і побачити себе в ефірі. Народна трибуна чекає вас щопонеділка з 18 до 20 години на Майдані Незалежності у Хмельницькому.